30 грудня відбувся черговий семінар квартальних комітетів «Сміле». Традиційно наприкінці року всі разом зустрілися, аби підсумувати досягнення року, що минає, і окреслити плани на рік прийдешній. Так, як ви знаєте, у нас семінари проводяться кожен місяць. Ми вирішуємо на семінарах всі проблемні питання, які виникають на квартальних комітетах. А сьогодні у нас семінар останній в цьому році. Це підсумковий семінар нашої роботи. Є позитивні результати, працюють всі відповідально. У нас 23 кварткоми, 23 голови квартальних комітетів. Ви бачите, що проводяться роботи на квартальних комітетах. Це у нас і дороги, це у нас і освітлення. Ці питання постійно вирішуються, це глобальні питання, але вони вирішуються. І, слава Богу, у нас все буде добре. Ще є вулиці, де потрібно привести освітлення, але вони у нас йдуть поочередно. Тобто по кварткому. Прийшли на один квартком, зробили і переходять на другий квартком. І це дуже правильно, і це дуже вірно, тому що ми знаємо, що як зайшли на квартком, весь квартком буде освітлюватися. Чи є порозуміння співпраці з міською владою? Дійсно є і велика співпраця, тому що всі питання нагальні і проблемні, і ми зразу ж звертаємося до нашої влади, і тому питання вирішується, нам ніколи не відказують, а допомагають, і ми дуже раді цій співпраці тісній. Завітав на зустріч з головами квартальних комітетів і міський голова Сміли Сергій Ананко. Перш за все, дозвольте привітати вас з новорічними святами, з наступаючими, з Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати вам всім миру, добра, благополуччя. Далі працювати на благо міста, на благо громади. Рік був тяжкий з одної сторони. З другої сторони, ми з вами дуже, я рахую, і люди так кажуть, що ми дуже з вами багато проробили роботи. Дякую вам за вашу працю. Дякую, що закриваєте багато-багато проблем, які стосуються міста, і вони сюди не доходять. Це перш за все я вам дякую, тому що дуже, ну, звичайно, у нас в країні, в місті багато проблем, але ви стараєтесь їх вирішувати на своєму рівні. За особистий внесок у розвиток міста та місцевого самоврядування, активну громадську діяльність, сумлінну працю, спрямовану на вирішення соціально-побутових питань територіальної громади, міський голова Сміли Сергій Ананко відзначив голів кварткомів почесними грамотами та подяками. Привітав присутніх і секретар міської ради Юрій Студенс, зауваживши, що якщо ми таки хочемо жити в європейському чистому місті, починати кожній людині насамперед варто з себе та своєї вулиці. Від депутатського корпусу теж хочу вас привітати з прийдешніми всіми святами, побажати вам гарного настрою, міцного здоров'я, імунітету крепкого від цих негараздів, от, і вірити в світле майбутнє нашого міста. А воно залежить від нас всіх, і особливо від вас, тому що ви первинні ланки місцевого самоврядування. Від вас починається виховання і людей, і культури нашої. Проживання комфорту залежить від людей, як вони відносяться до свого майна, на вулиці порядки, які наводять. І далі, воно ж все йде від цього. На вас покладаються великі надії, я вважаю вам натхнення. З людьми працювати непросто, але в нас іншого виходу нема. Ми повинні один одного виховувати і, скажімо, вимагати один від одного порядку. Інакше ніяка влада сама нічого не зробить. У нас дійсно тісна співпраця із владою. Багато питань ми вирішуємо дійсно самі, які ми можемо. Ми дуже хорошо, активно терзаємо всі наші сфери міста. Але ж дуже багато питань наших, які ми вирішуємо разом. І ми дуже вдячні. Голова Ради ветеранів Сміли Миколай Кушенко, котрий свого часу також близько 10 років очолював роботу квартального комітету, долучився до слів вдячності на адресу голів квартальних комітетів міста, які роблять часом непомітно для інших, часом невдячно, але дуже потрібну справу. Хліба вашого я їв, знаю, який він на вкус, і гіркий, і кислий, да все. Але ж кварткоми – це перший виборчий округ. Це мій округ, по якому я балотувався в депутати. Дякую за довіру, дякую за хотівку. Я в новогодньому вітанні, вчора на телебаченні записався. Я всіх вас дякував за ту роботу, яку ми разом робимо. Спасибі вам за допомогу, тому що ви самі бачите, ветеранські ряди рідіють з кожним днем, з кожним тижнем. Все важче і важче робить, особливо з тими, хто потребує персональної допомоги. Тяжко хворі, одинокі, наші сім'ї загиблих. Ну, не вам розказувати, ви це все знаєте краще за мене містами. Одним словом, велике дякую. Особливо теплі слова лунали на адресу Марії Костенко, котра координує роботу кварткомів міста. За те, що ви у нас хороший організатор, за те, що ви у нас умниця, красавиця.
І взагалі душа чоловік. Сергій Яненко Посанівський попросив наприкінці року вибачення у жінок та пообіцяв, що разом зі своєю командою докладе максимум зусиль, аби наступний рік був кращим за цей, що минає. В кінці року підводимо підсумки, да, проведено прожитого року взагалі. Хочу перш за все попросити вибачення у кожного з вас окремо, всіх вас разом. Можливо, щось не так, пробачте. Можливо, були якісь емоції, імпульсивність. Можливо, десь кричав на Марію Олексіївну, зокрема. Ну, вирішуємо питання, а так не буває. Тому я перш за все прошу вибачення за пройдений рік. Сподіваюся, що наступний рік буде кращим, він 100% буде кращим. Головне всім здоров'я, терпіння, щоб ми витримали той шквал проблем, які навалюються на вас, на нас всіх разом. І вам всього доброго і гарного в наступному році, щасливого нового року. Я вам кажу, здоров'я, посмішок, гарного настрою, завжди посміхайтесь і все буде добре.